Зруйновані паркан, гараж, господарські приміщення, дах будинку, жодного цілого вікна та тріснуті стіни. Таку жахливу картину застала Ірина Ткаліченко на власному подвір'ї після ворожого обстрілу Кіровоградщини 23 липня. Жахливу картину. Все було всипане гілками, листям, шифером. Страшна картина. Парканів не було. Даху не було, гаража не було. Це все було розкидано, речі. Це була жахлива картина. Жінка показує, яких руйнувань зазнав їхній сімейний дім всередині. Пошкоджена кожна кімната. А це наша дитяча. Ми думали, що в цій комнаті, так як вона така, да, закрита, що це саме найбезпечніше місце. Як виявилось, ні. Коли зайшли, рама, тут стояли ще фанери. Так, це все було втисло, просунуто туди в стіну, воно все згорнуте, на диванчику дитячому було. На щастя, під час трагедії Ірина з дітьми ночували в іншій квартирі. Рік назад я втратила чоловіка, і з тої пори мені дуже важко і дуже, скажімо, і страшно, і важко самі, як жінки без чоловіка. Тому я знаходжусь і в місті, і сюди стараюсь приїжджати, підтримувати. На момент вибуху знаходилася з меншим сином в місті. Почула гучний вибух. Після обстрілів Ірина одразу ж подзвонила сусідам. Почути її шокувало. Сусідка розповіла, що будинок зруйнований, стіни. Так. Я її запитала, чи всі живі, всі здорові, всі з ногами, з руками. Так, кажу, це саме головне. Оговтавшись, жінка зібралася з силами і приїхала на ліквідацію наслідків. Каже, прибрали територію швидко завдяки допомозі друзів. Нині у планах відновити помешкання. Чи можна його якось відбудувати? Я на це дуже надіюсь, і в моїх планах це є. Я не хочу його кидати, я не хочу його руйнувати, я хочу його відбудувати. Я не хочу кращого, я хочу таке, як було. Мені більшого не треба. Для Ірини та її дітей цей будинок – згадка про чоловіка та батька. Тож просять небайдужих допомогти гривнею, аби відновити дах, вікна та паркан до холодної пори. Номер картки Ірини Ткаліченко ви бачите на екрані. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.